Люди вже розувірилися. А в чому? От сьогодні забрали ці земельні сертифікати, вони роблять корпорації, вони строять ці будинки. Де воно є? Яка прибіль? Це людська земля, це людські сертифікати, вложені гроші в банки скрізь. Де ця прибіль? Йде куди? Коли в нас організовувався в Хмельниччині базар, всі говорили, що будуть такі гроші, такі прибутки, що можна буде 5 країн світу содержати. І що? Де та налогова ті гроші поділа? Так само ті директора всіх базарів, так само ті кіоски, так само то всьому. Люди були 30 років не оформлені. Де взяти їм тої пенсії? Голос громади має звучати не лише на виборах. У новому проєкті телеканалу «Поділля Центр» кожен зможе скористатися правом висловити свою думку, бути почутим і побачити себе в ефірі. Народна трибуна чекає вас щопонеділка з 18 до 20 години на Майдані Незалежності у Хмельницькому.